Відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради, на якому обговорювалися ключові питання, що стосуються освіти, охорони здоров'я та соціального захисту. Одним з перших на порядку денному було питання про встановлення нової вартості харчування в закладах загальної середньої освіти на 2024 рік. Вносяться зміни в пункт 2 і викладається в такій редакції. Затвердити в закладах загальної середньої освіти міста вартість одноразового гарячого харчування одного учня з 1.09.2024 року по категоріям. Для учнів вікової категорії 6-11 років в розмірі 45 гривень 83 копійки на день, для учнів вікової категорії 11-14 років в розмірі 51 гривня 89 копійок на день, для учнів вікової категорії 14 років і більше у розмірі 55 гривень 66 копійок на день. Також на засіданні було представлено план розподілу орендної плати за нерухоме майно, що перебуває на балансі комунального некомерційного підприємства «Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської». Звернулися наш новий заклад охорони здоров'я, це Смілянська багатопрофільна лікарня. Вони до нас перейшли в комунальну власність як майновий комплекс, тобто з усіми активами, пасивами, правами, обов'язками. І в них на сьогоднішній день, на дату передачі, було 7 договорів оренди. І вони були попереднім своїм власником звільнені. Ви, як знаєте, і наші заклади охорони звільнені від сплати орендної плати, ну там 50% від місячної орендної плати. І таке саме прохання, вони хочуть теж звільнити себе від сплати до бюджету 50%, це буде 195 тисяч десь, тобто бюджет недоотримали, це тільки на ці півроку. Також на засіданні розглянули питання про затвердження програми розвитку підтримки та надання медичних послуг на 2024 рік. Ця програма передбачає надання додаткових медичних послуг, що не покриваються державними гарантіями і спрямована на підвищення якості медичного обслуговування. Прийняття даної програми дасть змогу надавати фінансову підтримку підприємству для забезпечення якості та доступності надання вторинного рівня медичної допомоги населенню Смілянської міської територіальної громади та територіальних громад Черкаського району, поетапне оновлення матеріально-технічної бази, проведення заходів, спрямованих на лікування серцево-судинних, судинно-мозкових, онкологічних та інших захворювань серед населення Смілянської міської територіальної громади. Це четвертий медичний заклад на теренах нашої громади, який був прийнятий, тому програма обов'язково потрібна. У нас діють такі програми по діючим комунальним некомерційним підприємствам, тому цей заклад треба також програма для їхнього розвитку. Наостанок члени комісії розглянули питання про внесення змін до порядку відшкодування коштів за зубопротезування окремим пільговим категоріям населення на 2024-2028 роки. Пропонується змінити суму, яка була прописана в порядку. Сума була 4,5 тисячі, пропонується 6 тисяч в зв'язку з підвищеннями витрат на обслуговування, ну, на встановлення даних протезів. Смілянська міська зубопротезна поліклініка, в них підвищились тарифи на комуналку, підвищились витрати на матеріали. І 6 тисяч – це на що ви тебе? Це на одну особу. На одну особу на 2 роки. І вже без камер розглянули питання про виплату одноразової матеріальної допомоги. Комісія ухвалила рішення рекомендувати міській раді затвердити ці програми на наступному пленарному засіданні.